судячи з того, що ми побачили на наступний день, коли приїхали сюди журналісти, техніка працювала в ту ж ніч. В ту же ніч працювала техніка, потрохи загортаючи свої сліди. Вже наступного разу, коли ми приїхали з комісією археологічною, тут вже зовсім інша картина була всередині кургана, тому що бульдозером були насипані відвали. Ілля Зелінський – очевидець незаконних розкопок з Київського кургану поблизу села Скобелеве, що на Миколаївщині. Говорить, верхній шар та кам'яна кладка давньої могили зруйновано вщент. Тут можуть бути цінні артефакти, яким більше 2500 років. Чорні копачі навіть не звертали увагу на поховання свити з Київського вельможі. Дівчаче поховання, був напівзруйнований кістяк і також стирчало прямо з відвалу бронзове дзеркальце. Коли ковшем екскаватора знову вони обвалили, вони просто пошкодили цей кістяк. Все. Тут в цьому кургані можуть бути ще безліч поховань, тому що по обрядовій там частині вони могли ховати і охорону, і винороба, і дуже багато кого. Жителі села Скобелеве говорять, гуркіт працюючої техніки не чули днів 10. Кожну ніч, кожен день, цілий день, цілу ніч тракторів, екскаваторів чуть, а це зараз не слышно. Зараз, на даний момент, я не знаю, я туди вже не приїжджала, скільки це саме, то зараз не знаю. Балакають, що вроді ще копають. У поліції Казанківського району стверджують, техніка після 4 листопада на кургані не працювала. Тут здійснюється цілодобова охорона, хоча з якого числа її встановили, сказати не можуть. Техніку, яка незаконно тут працювала, вилучили та передали на відповідальне зберігання одеській охоронній фірмі «Варта міста». Кількох людей, які проводили розкопки на кургані, встановлено. Але, керуючись таємницею слідства, імена та прізвища їх не розголошують. Те, що Казанківський районний суд відмовив у арешті вилученої техніки, поліцейські пояснюють відсутністю відомостей про її власника. На даний час прокуратурою підготовлено скаргу в апеляційний суд з метою скасування рішення Казанківського суду. Клопотання районної поліції щодо арешту вилученої техніки розглядала суддя Христина Іщенко. 6 листопада 2020 року вона повернула клопотання на доопрацювання слідчому поліції, розповідає виконуюча обов'язки прес-секретарки Казанківського районного суду Людмила Фастовець. 12.11.2020 року слідчим повторно було звернення до суду з клопотанням про накладення арешту на техніку в кількості 2 одиниць. Але не було усунуто недоліків, яким повернуто було дане клопотання раніше за ухвалою судді від 6.11.2020 року. Тому суддя дане клопотання повернув слідчому. Дана ухвала не оскаржувалась в апеляційному порядку і на даний час проводиться досудове слідство. Спілкувати з журналістами Суспільного власник одеської фірми «Варта міста», яка охороняла курган та які передали на відповідальне зберігання техніку, Євген Резвушкін відмовився. Аби зберегти хоч якусь археологічну цінність кургану, його треба якнайшвидше законсервувати до зими, говорить старший науковий співробітник Інституту археології НАН України Юрій Болтрик. Для цього в Інституті археології підготували звернення до Миколаївської обласної державної адміністрації, аби там виділили гроші на це. Отой котлован 28 метрів, який є, щоб хоча б його якось, щоб захистити його від оцих опадів, які, дощі так само шкоду зроблять, але найстрашніша шкода – це 1,5-метровий шар снігу, ми вже переконувалися на інших пам'ятках всьому, що він повільно тане, перетворює той заповнення в просто рухливу масу, але знов-таки вниз все це йде і разом з водою, з вологою приходить так, той елемент, що просто все воно буде зруйновано. Корозія швидко забере срібло, і тому зволікати, краще нам не зволікати в цій ситуації. Нагадаємо, 4 листопада 2020 року за анонімним викликом місцевих жителів села Скобелеве Казанківського району Миколаївської області активістами та археологами було зупинено незаконні розкопки поховання скіфської доби. На місці аматорською камерою було зафільмовано учасників та техніку, якою здійснювали пошуки археологічних артефактів. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.